По-перше, хочу привітати з початком чемпіонату команду, клуб, вболівальників. Звичайно, ми готувалися до цієї гри, як і до всіх ігор. Розуміли, що буде нелегко, бо команда з нуля формувалася і розуміли, що десь підготовка до чемпіонату нам не вдасться така, яку би ми хотіли. Але приїхали, зіграли гру, взяли на виїзді одне очко, один бал. Хочеться більше якісного футболу, щоб було, але хочу подякувати футболістам, що вони на футбольному полі не були байдужими. Робили, віддали багато дуже сил, зробили, що могли. За такої погоди трошки було сьогодні спокійно і сонячно, чи вважається, що цей рахунок нічий не є закономірно? Ну, звичайно, погода впливає на як активність, да, там, інтенсивність матчу, і, але було і нам тяжко, і супернику. Да, і, звичайно, що десь футболісти в кінці вже судомих хватали, ми розуміємо, що, що тяжко. Але я ж кажу, за відношення дякую ребятам, хлопцям. У вас фактично майже з нуля, як би сказала команда, будуть збиратися, стартові тури покажуть, які завдання вже можливо стоїть поставлені на сезон традиційно. Це нормально дивіться. Ну, в нас, звичайно, що Прикарпаття провела, да, той чемпіонат, і ми його пропустили. Звичайно, що ми, мабуть, нам було тяжче в цьому плані, але по поводу завдання є, дивіться, в нас завдання на кожну гру виходити і брати максимум очок. Домашня або виїзна гра, ми маємо віддавати всі сили і брати максимум, що ми можемо взяти. Тобто на першу частину групи А з 10 команд, які стоїть? Я вам не можу сказати місце, але звичайно, що кожен футболіст, кожен тренер, кожен клуб хоче бути як можна вище. І команда, клуб, президент, тренер, наше керівництво, футболісти, всі разом будемо все робити для того, щоб бути як можна вище в турнірній таблиці.